Урочистості розпочалися із виконання гімну України. Далі полеглих вшанували хвилиною мовчання. Поклали квіти до пам'ятника борцям за волю України на Київському майдані у Луцьку. До 29-ї річниці Незалежності України Героя України народного артиста Василя Зінкевича нагородили орденом Ярослава Мудрого 4-го ступеня. Співак розповідає, нагороди для нього не головне, каже, вболіває, аби у пісні звучала душа. Музика, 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 Василь Зінкевич розповів, готує новий творчий звіт, масштабну програму, до якої залучить понад 300 артистів. Представить її у кожному обласному центрі України і за кордоном. Я в Києві багато буваю, тому що готую нову програму, яка називається «Українська пісня єднає світ». Вона буде показана в 5 країнах Європи – Іспанії, Італії, Франції, Австрії, Німеччині. Презентація у нас буде в Мюнхені. На Волинь, каже Василь Зінкевич, приїздить за натхненням. Мої творчі береги – це Луцьк. Це не перебільшення. Я сюди приїжджаю, коли я вже стомлююсь, я приїжджаю сюди на Волинь, і я знаходжу саме те, що мені потрібно. Я є волинянин. Під час урочистостей Василь Зінкевич виконав сольно 3 пісні. Це велике свято. Це, якщо взяти наших ще прадідів, які воювали і не знаючи, чи доб'ються вони перемоги між двома наковальнями, між радянськими інквідістами і німцями. Навіть там ще інші були сторони залучені до боротьби проти наших дідів і прадідів. Ось це ідея настояща за майбутнє, за дітей. Ще раз всім показати, що ми вільні, що ми маємо свою мову, ну, свою свободу, своє право слова, що всі ми маємо рівні права. Кожна людина мусить володіти історичною інформацією, щоб ми знали, якого ми роду племені, чиї ми діти. І тільки тоді можна вистояти і перемогти. Це наша батьківщина, наша ненька, і треба це цінити. І кожна нація хоче бути незалежною, щоб нікому не підкорюватись. Незалежність і любов до України не в вишиванці, а в справі, тій добрій справі, хто возвеличує державу саме добрими справами. Оце любов. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.